Патрульним, які працюють у Ковелі, поліпшили умови проживання. Про це повідомила речниця патрульної поліції Ольга Бузулук. Нагадаємо, у соціальній мережі інспектор Валентин Калиніченко поскаржився на умови проживання у Ковелі. Як йдеться у дописі, його разом із 30 колегами із Києва відрядили на ротацію до Волинського міста і поселили у приміщенні колишнього санаторію, де немає опалення та гарячої води. Температура в кімнатах нібито не перевищує плюс 15 градусів, а двері в кімнатах взагалі не зачиняються. Скарги працівників у патрульній поліції прокоментували так. На той момент, справді, коли там перебував цей інспектор, то вимкнули, трошечки зменшили опалення і перестала працювати їдальня, бо якраз тоді співпала енергетична криза, ліцеїсти поїхали додому, які там проживали, і це декілька днів буквально тривало. Станом на сьогодні жодних скарг від тих патрульних, які перебувають на ротації в Ковелі, немає. Там увімкнули опалення, є гаряча вода, працює їдальня, де можна похарчуватись навіть три рази за тих 60 гривень, які виділяють добових державою, згідно з законодавством. Загалом просто саме приміщення тієї бази, де вони живуть, зараз перебуває на реконструкції. Тому, звичайно, там є десь якісь ще всередині в приміщенні, можливо, якісь проблемні такі моменти, але жодних скарг там немає. Наш керівник Ковельського відділу поліції щодня туди приїжджає, перевіряє, спілкується. Це не те, що їх там десь кинули на призволяще чи таке інше.